березня – свято весни, любові та краси. Не обійшло увагою і сьогодні жінок великої подільської громади. У цей по-справжньому жіночий день на головній площі Подільська святковий концерт присвячений найпрекраснішій половині людства. Зі святом, любі жінки! Хай там що відбувається у політичному чи соціально-економічному житті України, а 8 березня впевнено і незмінно веде першість у рейтингах популярності серед свят. Так у цей день на головній площі Подільська відбулося мега-свято для жінок. Розпочали концерт шоу скажених барабанщиць Black Sea Drums. Вітальними словами до всіх жінок звернулася заступник міського голови Людмила Задорожна. Найгарніші, найщиріші, найчарівніші, найдобріші, наймудріші, всі-всі представниці прекрасної статі нашої громади. Вітаю вас з весняним, чарівним, жіночим святом 8 березня. Бажаю вам, щоб ваші серця належали тим, хто вас кохає, хто вас обожнює. Щоб кожен день на протязі всього життя ви відчували підтримку, турботу. Залишайтеся завжди неповторними, ніжними, чарівними, усміхненими. Бажаю безмежного жіночого щастя. Адже ми, жінки, гідні тільки найкращого. Зі святом вас! В межах святкування відбулося нагородження ювілейного 15-го загальноміського проєкту «Жінка року». Подільська громада унікальна, адже її розвивають найрозумніші, найчуйніші та найкрасивіші жінки світу. Саме вони роблять її особливою, комфортною для життя. Подільські жінки знають, як гармонійно поєднувати успіхи в особистому та професійному житті. Подільчанки беруть активну участь в громадському житті громади, займаються благодійною діяльністю, а також мають особисті здобутки в науці, мистецтві, спорті чи будь-яких інших сферах суспільного життя. Лідери номінації конкурсу «Жінка року», жінки-експерти з різних сфер життєдіяльності громади, видатні жінки Подільська, активістки та трудівниці, вами пишається Подільська громада. Ви даєте приклад. Ваші добрі справи підхоплюють інші. Невпинно йдіть вперед. Ми вас вітаємо з перемогою конкурсу «Жінка року». Ну, по-перше, ваші враження взагалі від сьогоднішнього свята? Спасибо, звісно, дуже ярко і красиво. Праздник, за эти положительные эмоции, улыбки. Спасибо организаторам. Хочу в свою очередь поздравить всех женщин, девушек, девочек, бабушек, мам, сестер с этим женским праздником здоровья, счастья, благополучия, мира, любви, женского счастья. Всего-всего-всего самого наилучшего. Будьте все здоровы. Спасибо большое за то, что отметили меня, но вы отметили не меня, меня отметили люди в лице всех.
всех животных. Поверьте, вы поддержали животных города Подольска. Я вас очень-очень благодарю. Я очень рада, что эту работу видно, что этих малышей, этих наших хвостиков видно. У нас сезон, нам есть что раздавать. Я очень благодарна мероприятию, потому что, когда нас так отмечают, неважно, это животные или это профессия, у нас много таких хороших, талантливых. Спасибо большое организаторам. Спасибо городу. Свою святкову концертну програму для жінок Подільської громади подарували найкращі виконавці міста та вокальний дует «Кохана, коханий». Дійсно прийшла до нас весна, вона як завжди чарівна, і принесла палке кохання, яке буває тільки в снах. Весна сама війшла у серце, справжнє жіноче свято завітали і жителі села Липецьке. Для цього міським головою був виділений транспорт, аби всі бажаючі побувати на святковому концерті мали змогу комфортно та безкоштовно дістатися міста. Про їх враження далі. Ну, по-перше, ми вас вітаємо зі святом 8 березня. Бажаємо вам всього найкращого, по-справжньому жіночого щастя. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чи сподобалась вам концертна програма? Ви знаєте, не дивлячись на таку холодну погоду, настрій дійсно святковий. За ініціативою міського голови нам був предоставлений автобус, який приїхав за нами, липічанами, і привіз наших липічан у місто Подільськ на свято. Ми дійсно дуже задоволені. Я хочу виразити огромні слова благодарності Анатолію Павловичу Іванову за можливість нам поучаствовать в этом празднике. У нас прекрасне настроєння. Нам був виділений автобус, в автобусі практично не було свободних міст. Ми з удовольствием приїхали поучаствовать, именно принять поздравления в наш адрес. Огромное спасибо, у нас хорошее настроение. Очень большое спасибо, что нам выдали такую возможность, дали возможность поучаствовать в празднике. Гарні пісні, чудові емоції, привітні глядачі. Все це сприяло теплій атмосфері у цей весняний вечір. Ми вас вітаємо зі святом. Взагалі, чи святковий у вас настрій і як вам сьогодні святковий зайдем? Дякую. Ви знаєте, дійсно сьогодні гарне свято. Хоч погода нас не балує, але наше свято – це наш жіноче свято. Мені дуже хочеться сьогодні привітати всіх подільчанок, всіх жінок з таким прекрасним, гарним святом. І ви знаєте, тепло даруємо ми, жінки. Даруємо всесвіту, даруємо всій землі. І дійсно свято піднімає настрій і завжди у нас в душі. Привітали жінок зі святом і чоловіки нашої громади. Вітаю всіх жінок не тільки міста Подільська, а й всієї нашої гарної України з цим святом. Бажаю самого найкращого, успіхів у всьому, в роботі, в коханні. У першу чергу, звісно, мені хочеться поздоровити з цим чудовим святом, 8 березня, весною, щоб мені кожен день був тільки радісний, ніяких неприємностей не було. І були завжди веселі, а від тих, коли вони веселі, і нам легше жити. Ми дуже їх кохаємо. І хочемо, щоб вони були кохані все життя. Шановні і дорогі наші жінки, сьогодні в цей прекрасний весняний день я хочу вам побажати, щоб ви були щасливі, щоб ви були успішні і щоб ваша любов, як весна, завжди цвіла. Додав фарб площі арт-базар подарунків від майстрів-кондитерів і хендмейтерів та яскраві фотозони. І наостанок, звісно, відбулася запальна дискотека.